Нова зірка інтернету. Дівчина, яка застрягла на ніч в аеропорту Машхід Мазужі, запізнилася на рейс і мала провести цілу ніч у залі очікування американського литовища міста Шарлот. Проте юна леді не розгубилася і почала танцювати та знімати себе на відео. До неї приєдналися пасажири, а згодом і працівники аеропорту. Ролик за 4 дні переглянули понад мільйон людей.